Життя просто неба, борщ небагаті, лекції та тренінги. На березі Південного Бугу, неподалік Вінницької об'їзної траси, учасники інклюзивного табору розгорнули намети. В основному, якби люди на візках або з порушенням опорно-рухового апарату, вони дуже рідко виходять, ну, скажімо, з зони своєї комфорту і, наприклад, от, можуть на декілька днів виїхати на природу. Тому що не думають, що це мають бути якісь особливі пристосування, якісь особливі умови. Але хоча насправді особливих умов, яких немає, тільки, ну, можливо, є біотуалет, да, який, якби, на який зручно пересідати, ну і все. А все інше, якби, ну, як звичайний похід. Побачила, як ловлять рибу, розбили намети, трохи поїли, поговорили з друзями, ми вже потоваришували з деякими. Учасник табору Сергій Козаченко каже, відпочинок без благ цивілізації для нього справа звична. Головне – допомагати одне одному. Подобається наша команда, якби ми всі такі, як велика дружня сім'я, і так все організовуємо, допомагаємо там на кухні, намети розкладати, хтось ловить рибу. Я допомагаю гармонії, все, і дрова збирати, і що вони скажуть, і воду принесу, і все, на що вони попростять. У другій зміні табору 16 людей. Такі табори нам дають можливість якби вирватися з міста і побути на природі, там наодинці з природою, покомунікувати, половити рибу, пожити в наметах цих 5 днів. Якби без цивілізації. От. І це показує людям з інвалідністю, що можна відпочивати, а не сидіти тільки в квартирі, от, намагатися активно відпочивати. Моя особиста задача в даному таборі – це зібрати табір і вивезти табір. А також під час табору снабжати людей рибою. Ось я постійно сиджу, дежурю по ночам біля багаття, щоб інвентар нікуди місні аборігени не вкрали. От. І якби, в цей час ловлю рибу. Подорожувати літаком, потягом або ж автобусом. Під час нинішньої табірної зміни її учасників намагатимуться переконати. Для людей з порушенням опорно-рухового апарату мандрівки будь-яким видом транспорту – не проблема. Хотіла залучити експерта. Хлопець, який на автостопом приїхав на візку, він будучи аж до Білорусі. Тому якби, це також такий кльовий досвід, який можна розказати і як можна, можливо, мотивувати багатьох наших учасників на подальші подорожі і на, не знаю, подальший розвиток. Тому що, ну, цей розвиток. Нинішня табірна зміна є другою і останньою цього літа. Просто неба учасники проведуть 5 днів. Вікторія Сендуляк, Олександр Базюк. Новини.